Аляска. В цьому коктейлі лише два інгредієнти і обидва міцні. Джин – класичний англійський, півтори частини. І жовтий шартрес – легендарний французький лікер, півчастини. Вам не потрібні ні шейкери, ні стренери, ні джигери. Тільки лід і невеликий охолоджений бокал. Цьому коктейлю 108 років. На рік менше, ніж штату Аляска. І він магічний.